Розділ восьмий Ніколь скупалася, напахалась, напудрилась, ходячи у ванній кімнаті по присипаному пудрою купальному рушнику, потім довго і уважно вивчала себе в дзеркалі, думаючи про те, чи скоро ця зграбна струнка будова осунеться і втратить гармонію ліній. Років, мабуть, через шість. Але тепер я ще нічого. Дай Боже кожній. Вона себе не переоцінювала. Ніколь сьогоднішня відрізнялася від Ніколь на п'ять років молодшою тільки тим, що вже не була юною дівчиною. Та все таки вона заздрила юним, бо на неї діяв сучасний культ юності, незліченній однакові однаковій в своїй напівдитячій наївності кіногероїні, що, коли вірити екранові. Несли на собі весь тягар турбот і мудрості нашої доби. Незважаючи на денну пору, вона вперше за багато років убралася вдовгу до кісточок сукню і, покропивши на пальці шанель номер 16 освіжилася кількома дотиками, ніби ревно перехрестилася. О першій годині, коли машина Томі зупинилася перед віллою, вона вже була, мов прекрасний сад, де виплекана кожна травинка. Як гарно було знову зазнавати всього цього ловити на собі закохані погляди, відповідати загадковою усмішкою. Вона втратила два роки тієї золотої доби, коли так гордо розквітає дівоча врода і тепер, не мов би, надолужувала її. Томі вона зустріла так. Наче він був одним із багатьох її невільників і, ведучи його до столу під ярмарковим парасолом, ішла не поряд з ним, а трохи попереду. Красуні дев'ятнадцяти двадцяти дев'яти років однаково певні своєї сили, чого не скажеш про жінку в період між цими двома віками, бо потреби жіночого єства заважають їй почуватися центром Всесвіту. В своїй зухвалій самовпевненості 19-річна дівчина схожа на юного кадета, а 29-річна жінка радше нагадує боксера після виграного бою. Та якщо самовпевненість 19-річної живиться надміром уваги, то жінка 29 років черпає силу з витонченіших джерел. Вона вміло вибирає аперитив. Щоб задовольнити спрагу, а потім смакує, мов кав'яр, усвідомлення своєї влади. На щастя, ні в першому, ні в другому випадку вона не думає про прийдешні роки, коли передчуття і розум її німітимуть від раптових нападів тривоги, коли їй страшно буде зупинятися і страшно йти вперед. Але дев'ятнадцять і двадцять дев'ять. Це сходові площадки, на яких можна постояти спокійно, не переймаючись лихими передчуттями. Ніколь не хотіла туманного, платонічного роману. Їй потрібен був коханець, потрібна була зміна. Вона розуміла, мислячи категоріями Діка, що без справжнього почуття пускатися на авантюру, яка для всіх може скінчитися погано, вульгарно і непристойно. Але з іншого боку, вона саме Діка вважала винним у тому, що все так складається, і щиро вірила, що такий експерт. Коли вони опинилися в негустому затінку парасоля, руки Томмі в білих полотняних рукавах лягли їй на плечі. Він обернув Ніколь обличчям до себе і зазирнув їй у вічі. Замріть, сказав він, дайте мені подивитися на вас. Його волосся було напахане, від білого костюма йшов легкий дух мила. Якусь хвилину вони просто дивилися одне на одного. Ніколь без усмішки на стиснутих устах. Ну як? Подобається вам те, що бачите? нарешті прошепотіла вона. Говори по французькому. Гаразд, сказала вона і по-французькому проказала те саме запитання: Чи подобається тобі те, що ти бачиш? Він міцніше пригорнув її до себе. Мені подобається в тобі все. Він повагався. Я був певен, що знаю твоє обличчя, але виявляється, у ньому є щось таке, чого я не помічав раніше. Відколи ще в тебе з'явився оцей шахраюватий погляд. Ніколь сердито випручалася від нього і вигукнула по англійському То ти для цього перейшов на французьку мову? Вона притишила голос, побачивши служника, що наближався з пляшкою Хересу. Щоб зручніше було казати образливі речі. Вона з розгону сіла в крісло і рішуче втислася в подушку із срібною парчі. В мене тут немає дзеркальця, почала вона знову по французькому, але визивним тоном. Якщо мій погляд справді змінився, то це тому, що я видужала, а видужавши, стала такою, якою я є справді. Мій дід був, напевно, шахраєм, отже це в мене спадкове годі. Чи задовольняє така відповідь? Твій логічний розум. Томі навіть не вник в суть її слів. Де Дік? Він не снідатиме з нами. Відчувши, що йому однаково, буде Дік з ними чи ні, вона спробувала сміхом відігнати почуття досади, Дік поїхав кататися, сказала вона. В наших краях об'явилася розмирі Хойт, і він тепер або з нею. Або зализує сердечні рани, мріючи про неї десь на самоті. Дивна ти все таки жінка, Ніколь? «Зовсім ні, квапливо відказала вона. Звичайнісінька. Така сама, як усі, цебто в мені сидить сотня звичайнісіньких жінок, тільки всі вони різні. Маріус приніс диню і відерко з льодом. Ніколь мовчала. Слова про шахраюватий погляд не йшли їй з думок. Цей Томі, видно, один з тих, що пригощає цілими горіхами, а не розколеними, так щоб можна було визбирувати зерно за зерном. Чому тобі не дозволили зостатися тим, чим ти була, знову заговорив Томі. Я не знаю іншої людини з такою драматичною долею, як у тебе. Вона промовчала, не знаючи, що сказати. Оці мені приборкувачі жінок, сердито кинув він. У кожному суспільстві є, почала вона, відчуваючи, що її устами говорить Дік, але голос Томмі змусив її принишкнути. Мені не раз доводилося силоміць вправляти душу чоловікам, але навряд чи я б наважився на таке бодай з однією жінкою. А добросердий деспотизм ще гірший. Яка користь з нього? Тобі, й йому, будь-кому. Серце Ніколь тьохнуло і стислося. Вона ж бо добре знала, чим завдячує Дікові. Мені здається, я маю. Ти маєш забагато грошей, нетерпляче урвав її Томмі. І вся причина в цьому. А для Діка це як сіль в оці. Вона обмірковувала почуте, поки служник прибирав зі столу. Що ж я по твоєму маю? Томмі підвівся і, підійшовши ззаду, поклав їй руки на плечі, потім сковзнув долонями по її руках і затис її пальці у своїх. Вона щокою відчула дотик його щоки, їхні уста зустрілися, і вона задихнулася в раптовій хвилі жаги, а ще в подиві перед силою власної пристрасті. Чи не можна відіслати кудись гувернантку з дітьми? У дітей урок музики, і однаково я не хочу лишатися тут. Поцілуй мене ще. Трохи пізніше в машині, що несла їх у напрямку Нітци, Ніколь подумала отже, кажеш, у мене шахраюваті очі. Ну що ж, краще бути здоровою шахрайкою, ніж божевільною праведницею. Іначе цей висновок зняв з неї будь яку провину чи відповідальність. Охоплена радісним збудженням, вона побачила себе в новому світлі. Вона бачила перед собою нові обрії, безліч чоловіків поспішали їй назустріч, і жодного з них їй не треба було слухатися, ані навіть кохати. Вона зітхнула на повні груди, пересмикнула плечима і обернулася до Томмі. — Невже нам неодмінно треба їхати аж до твого готелю в Монте Карло? Він загальмував так, що вискнули шини. Ні, і присягаюся, це найщасливіша хвилина в моєму житті. Вони проминули Ніццу, і прибережне шосе вже завертало вгору до Корніша. Але Вучко завернув машину, з'їхав униз дорогою, що вела до прямокутного півострова, і незабаром зупинився на подвір'ї. Невеличкого приморського готелю. На мить буденна реальність усього, що відбувалося, налякала Ніколь. Біля конторки якийсь американець нудним голосом сперечався з портьє з приводу валютного курсу. Ніколь зовні спокійна, хоч на душі в неї було гидко, чекала, стоячи під стінкою, поки Томмі заповнював реєстраційні бланки. Для себе на своє справжнє ім'я для неї навигадане. Номер, до якого вони ввійшли, був як усі готельні номери на цьому узбережжі, майже охайний, майже аскетично вмебльований, на вікнах жалюзі для захисту від сліпучого сонця. Найпростіші лаштунки для найпростіших утіх. Томмі замовив дві чарки коньяку, і коли двері за офіціантом зачинилися. Сів у єдине тут крісло, засмаглий, вродливий, чорні брови, вигнуті дугами, на щоці шрам. Пек войовник, замріяний сатана. Коньяк ще не був допитий, коли раптовий порив, підняв їх і кинув одне до одного в обійми. Потім вона сиділа на ліжку, і він цілував її тверді коліна. Її недовгий опір був схожий на судороги звіра з відтятою головою. Вона вже забула про Діка і про свої нові очі, і про самого Томмі, все далі й далі поринаючи в глиб часу, хвилин миті. Коли він підвівся й трохи підняв жалюзі, щоб подивитися, чим викликаний галас за вікном, вона подумала, що він смаглявіший і міцніший від Діка. В сонячному промінні чіткіше позначалося тверде плетиво м'язів. На мить він теж забув про неї майже в ту саму секунду, коли тіла їхні відділилися, її раптом охопило передчуття, що все буде не так, як вона сподівалася то був безіменний страх, що передує будь-якому душевному струсові, радісному чи болісному. Так само неминуче, як гуркіт грому передує грозі. Томмі обережно вихилився з вікна і до Ніколь лежала, широко розкинувши руки, втупившись поглядом у стелю. Пудра зволожніла й тіло її, ніби взялося молочною плівкою. Їй подобалася ця гола кімната із самотньою мухою, що дзищала під стелею. Томмі підсунув до ліжка крісло і зметнув з нього речі, щоб сісти. Їй подобалося, що речей так мало. Легесенька сукня й сандалети. Та його полотняні штани, маленька кубка на підлозі. Він повільно обвів очима її видовжений торс, що так гостро контрастував із засмаглими руками й ногами, і сказав напівжартома, напівсерйозно Ти, ніби новонароджена немовля. Із шахраюватими очима. Ну, це ми виправимо. Очі виправити важко. Надто коли вони зроблені в Чикаго. Пусте, я знаю лангедокські народні ліки. Поцілуй мене, Томмі, уста». Впізнаю американку, сказав він, але виконав її прохання. В Америці я зустрічав отаких дівчат цілуються до запаморочення, до ядухи, до крові з губ, але далі ані руш. Ніколь сперлася на лікоть. Мені подобається ця кімната, сказала вона. Він озирнувся довкола. Як на мене надто в Бога. Люба, як ти втішила мене тим, що не схотіла чекати до Монте Карло? Чому ж у Бога? Це прекрасна кімната Томмі. Вона, як столи без скатерок, у Сезанна й Пікассо. Ну, не знаю. Він навіть не намагався зрозуміти її. Знов цей галас. Хай йому чорт. Убивають там когось чи що. Він повернувся до вікна і знов почав доповідати. Це американські матроси двоє б'ються, а решта підохочують. Видно, вони з вашого лінкора, що стоїть на рейді. Він обгорнувся рушником і вийшов на балкон. І їх подружки теж з ними. Знайома історія. Ці жінки супроводжують корабель з порту в порт. Але які жінки, невже за свої долари, ваші матроси не можуть дозволити собі кращих. Пригадаю, які жінки йшли за армією корнілова. На тих, що були рангом нижче від балерини, ніхто й дивитися не хотів. В його житті було стільки жінок, що саме слово жінка не викликало в ньому ніяких емоцій. Це тішило Ніколь. Вона гадала, що їй легше буде вдержувати його. Поки він цінує в ній щось більше, ніж звичайні жіночі принади. Піддихало би, піддихало, отак його, так, правою чуєш, правою знизу. Ну, Далшмітте, ну, бий же сучий сину, отак його бий, бий, бий. Томмі повернувся до кімнати. Мабуть, нам більше не варто тут залишатися, ти згодна? Вона була згодна. Та перше, ніж одягтися, вони знову припали одне до одного і ще на якийсь час забули і про цю вбогу кімнату і взагалі про все на світі. Вдягаючись нарешті, Томмі виглянув у вікно і вигукнув Боже праведний, ці дві матрони в гойдалках хоч би бровою моргнули. Сидять собі, балакають, мов і не було нічого. Вони, бач, відпочивають тут за свої кровні грошики. І весь американський військовий флот укупі з усіма шльондрами Європи не можуть їм цей відпочинок зіпсувати. Ніжно пригорнувши до себе Ніколь, він зубами поправляв бретельку, що зісковзнула з її плеча, коли за вікном розлягся оглушливий гарматний постріл. Це лінкор скликав на борт своїх матросів. І знову ж унизу щинився страшенний гармидер. Ніхто ж би не знав, куди, до яких берегів відпливає корабель. Офіціанти надривно кричали, вимагаючи, щоб з ними розрахувались. Їм відповідали обуреними вигуками і лайкою, грюкали об стіл кулаки із завеликими банкнотами і дзенькали монетки надто дрібної решти. Раптом якась дівчина вискочила на нижній балкон і відчайдушно замахала серветкою. Томмі не встиг помітити, чи розворушила нарешті її поява англійок у кріслах гойдалках, бо хтось затарабанив у їхні власні двері. Схвильовані жіночі голоси благали їх відчинити. Перезирнувшись з Ніколь, Томмі обернув ключ у замку. За дверима стояли дві дівчини. Зовсім молоді, хирляві, жалюгідні, розшарпані. Одна з них ревно плакала. Дозвольте нам помахати з вашого балкона, благальною скоромовкою заторохкотіла друга. Будь ласка, дозвольте помахати нашим хлопцям можна, га? Всі інші кімнати позамикані. Будь ласка, відповів Томмі. Дівчата прожогом кинулися на балкон і відразу ж у загальний гамір врізалися два пронизливих дисканти. До побачення, Чарлі. Я тут, Чарлі, глянь угору. Телеграфуй у Ніцу до запитання. Чарлі, він не бачить мене. Одна з дівчат раптом задерла спідницю, стягла з себе рожеві штанці і, роздерши їх, замахала цим прапором, кричучи Бен, бен. Коли Ніколі Томі виходили з кімнати, той прапор усе ще майорів. На тлі синього неба. О, скажи, чи ти бачиш ніжну барву тіла, що було твоїм? А тим часом на кормі лінкора гордо має під вітром переможний суперник американський зоряно-смугастий прапор. Обідали вони в новому приморському казино в Монте Карло, а пізно ввечері в больє. Плавали в залитій білим місячним світлом лагуні, фосфоруючий чаші води, утвореній кільцем білих валунів навпроти Монако і оповитої світлим серпанком Ментони. Ніколь подобалося, що він привіз її саме до цієї місцини, немов вихопленої із східної казки. Все тут, починаючи з гри вітру і хвиль, було незвичне й нове. Як самі вони одне для одного. Вона почувалася бранкою з Дамаска, яку кочовик кинув поперед сідла і повіз у далекий азіатський степ. За короткий час усе, чого навчив її Дік, пішло в непам'ять. Вона вже майже стала тим, чим мала б стати з самого початку, бездумним уособленням духовної капітуляції, притаманної світові, що її оточував. Безвільна від кохання й місячного сяйва, вона схилялася під сваволею свого коханця. Вони прокинулися водночас. Місяць уже зайшов, похолоднішало. Насилу звівшись на ноги, вона спитала котра година. Томмі сказав, що десь близько третьої. Мені час додому. Я гадав, що ми переночуємо в Монте Карло. Ні, вдома гувернантка, діти. Я мушу повернутися до світанку, як хочеш. Перше, ніж одягтися, вони ще раз вбігли у воду. Побачивши, що Ніколь після купання вся тремтить, Томмі розтер її міцно рушником. Вони сіли в машину, волосся ще мокре, шкіра аж палає, і призналися одне одному, що їхати не хочеться. Зорі променіли було зовсім світло, і коли Томмі цілував її. Вона відчувала, що для нього зараз не існує нічого, крім її білих щік, і білих зубів, і холодного чола, і пальців її, що пестливо торкалися його обличчя. Вона чекала якихось слів, що все розставили б на свої місця, як це бувало з Діком. Але він мовчав. І вмиротворена, радіюча з того, що розмови не буде, вона вмостилася зручніше на сидіння. І продрімала, доки мотор, не завуркотів натужніше, сповіщаючи, що вони вже завернули вгору до вілли Діана. Прощаючись, з коло хвіртки, вона поцілувала його майже машинально. Рінь на стесці під її ногами. Розділ дев'ятий. Другого дня о четвертій коло вілли зупинилося таксі, і з нього вийшов Дік. Ніколь збігла з тераси йому назустріч, силкуючись опанувати себе, відновити втрачену раптом рівновагу. А де ж машина? спитала вона. Я залишив її в орлі. Набридло сидіти за кермом. З твоєї записки я зрозуміла, що ти поїхав на кілька днів? Я потрапив у містраль і дощ. Як тобі там було весело? Як кожному, хто їде, щоб від чогось утекти? Я одвіз розмірі до Авіньйона і там посадив її на поїзд. Піднявшись разом з Ніколь на терасу, він поставив свою валізку. Я написав тобі про це в записці. Щоб ти не почала вигадувати те, чого не було. Дякую за турботу. До неї вже повернулося самовладання. Я хотів з'ясувати для себе, чи можна від неї сподіватися чогось, а для цього мав побачитися з нею сам на сам. То як можна чи ні? Розмарі, так і не вийшла з дитячого віку, відповів він. Мабуть, це й на краще. А ти що робила? Вона відчула, як по кролячому смикнулася її обличчя. Вчора ввечері я їздила на танці з Томі Барбаном. Ми вирушили до. Скривившись, він урвав її. Можеш не розповідати? Роби все, що тобі заманеться, тільки я не хочу про це знати. А тут і нема про що знати. Ну, гаразд, гаразд. І він спитав так, наче був відсутній цілий тиждень, як діти. У вітальні задзвонив телефон. Якщо це мене, то мене немає вдома, квапливо сказав Дік, підхоплюючи валізку. Я йду до себе, маю термінові справи. Ніколь почекала, поки він зник у флігелі, потім увійшла до вітальні і зняла телефонну трубку. Ніколь, як ти там? Дік повернувся. Томмі аж застогнав. Я в канні, приїдь сюди, нам треба побалакати не можу. Скажи, що кохаєш мене. Вона мовчки кивнула головою. Він повторив Скажи, що кохаєш мене. Так так, запевнила вона його, але зараз неможливо. Чому неможливо? нетерпляче вигукнув він. Адже Дік побачить, що між вами все скінчилося. Він сам відступився, це ж ясно. Чого ж він ще може вимагати від тебе? Не знаю, нічого не знаю, поки вона мало не сказала, поки не спитаю Діка. Але, схаменувшись, не домовила цієї фрази. Я напишу тобі, я завтра подзвоню. Вона тинялася по кімнатах. Задоволена собою, майже пишаючись тим, що зробила, її тішило усвідомлення власної відчайдушності Це вже не полювання на дичину, замкнуту в Загороді. Вчорашній день оживав перед нею в усіх подробицях, які витісняли в пам'яті інші хвилини, щасливі хвилини тієї пори, коли її кохання до Діка було ще незаймано чистим. Вона вже думала про те почуття з легкою зневагою, воно вже видавалося їй не стільки коханням, скільки сентиментальною прихильністю. З типово жіночою забутливістю вона пустила в непам'ять щастя тих тижнів перед шлюбом, коли вони з Діком кохалися таємно по різних закутках світу. Вчу... Він сидів у шезлонгу під кам'яним муром по той бік будиночка і не чув її кроків. З хвилину вона мовчки дивилася на нього, він був заглиблений у думки в свій власний, тільки йому відомий світ. Із легких порохів його обличчя, з того, як він здвигає брови, примружував чи широко розкривав очі, стуляв чи розтуляв уста. З того як стиналися його руки, вона вгадувала, що він переглядає крок за кроком усе своє життя, тільки своє від неї відособлене. Ось він, стиснувши кулаки, подався вперед, ось обличчя його скривила гримаса болю, і слід його так і залишився в затуманених очах. Чи не вперше в житті Ніколь стало жаль його? Тим, хто переніс душевну хворобу, важко співчувати здоровим людям, і, хоч ніколи не раз величала його рятівником, який повернув їй утрачений світ, в душі вона вважала, що енергія його невичерпна і утоми для нього не існує. Про те, що йому довелося через неї перетерпіти, вона забула, як тільки з її пам'яті. Вивітрилося те, що перетерпіла вона сама. Чи знав він, що вже немає над нею влади? А втім, це було байдуже вона просто жаліла його, як колись жаліла, зневаженого долею Ейба Норта, як жаліють безпорадних старих та дітей. Вона підійшла до нього, обняла за плечі і, торкнувшись головою його голови, промовила Не треба сумувати. Він холодно глянув на неї, не чіпай мене. Розгубившись, вона відсахнулася від нього. Вибач, сказав він, не дивлячись на неї, я саме думав про тебе, власне, про те, що я про тебе думаю. От і додав би це як новий розділ до своєї книжки. А чого ж можна? Окрім усіх перелічених вище психозів та неврозів. Я прийшла сюди не тому, щоб сваритися. Чого ж ти тоді прийшла, Ніколь? Я більше нічого не можу тобі дати. Я тепер намагаюся тільки врятувати самого себе. Від мого згубного впливу? Мій фах часто змушує мене спілкуватися з людьми, яких я волів би не знати. Вона заплакала з образи гніву. Ти боягуз, ти сам себе занапастив, а провину звертаєш на мене. Він не відповів. Але вона вже відчула знайомий гіпнотичний вплив його розуму часом мимовільний, але завжди вибудований на складному субстраті істини, що його вона не могла ні пробити, ні бодай розколоти, і вона вступила в боротьбу. Вона боролася з ним поглядом своїм невеликих, але прекрасних очей і ухвалою, погордою, сильною світу цього, боролася знанням того, що належатиме вже належить іншому чоловікові і мстивою злістю, що роками осідала на серці, боролася своїми грошима і розрахунком на підтримку з боку сестри, давньої його неприятельки і усвідомленням того, що нетерпимістю своєю він наживає собі дедалі більше ворогів, вона вже ладна була глузувати з його любові до застільних утіх, вона протиставляла своє здоров'я і вроду його фізичному підупаданню і свою безпринципність його моральним засадам. Навіть власні слабості правили їй за зброю в цій боротьбі, вона безстрашно і відчайдушно билася всім, що потрапляло під руку порожніми бляшанками, склянками, пляшками, непотрібними вже вмістищами спокутуваних гріхів помилок і провин. За якихось дві хвилини вона здобула перемогу, зуміла виправдати себе в своїх очах, не вдаючись до брехні і до викротів, і пуповина була перетята. На нетвердих ногах, ще плачучи, але вже заспокоєна вдома. Розділ десятий. Тієї ночі, о другій годині, Ніколь збудив телефон. І вона почула, як Дік відповів з дивана в сусідній кімнаті, який вони називали ложем покути. Так, так. А з ким я розмовляю? Так. Голос його аж задзвенів від здивування. А чи можна мені поговорити з однією з тих дам, пане офіцер? Майте на увазі обидві вони. Вельми значні впливові особи, і це може призвести до поважних політичних ускладнень так, так, запевняю вас. Що ж, воля ваша, але я вам не заздрю. Він підвівся, напружено обмірковуючи те, що почув, але вже розуміючи, що візьме на себе роль рятівника, давня злощасна потреба дарувати людям радість, дарувати все аж до самого себе. Сколихнулася в ньому. Волаючи, задовольни мене, і зараз він піде залагоджувати справу, яка зовсім його не стосується, спонукуваний тільки прагненням викликати в людей любов, давнім прагненням, що виникло, напевно, в ту мить, коли він відчув себе останньою надією звироднілого клану. За подібних обставин у клініці Домлера на Цюріхському озері. Він, свідомий своєї сили, зробив вибір вибрав офелію, вибрав солодку отруту і випив її. Він завжди, понад усе, хотів бути сміливим і добрим, але ще більше хотів, щоб його любили. Так воно було, і так буде завжди, подумав він, даючи відбій. Телефон був старого зразка. Запала тиша і ніколи не витримавши, гукнула. Що сталося? Хто це дзвонив? Дік уже вдягався Начальник поліцейського відділка з Антіба. Там заарештували Мері Норт і Оту Сіблі Бірс. Вони накоїли щось серйозне, що саме він не сказав. Бубонів лише нікого не вбито, і йдеться не про автомобільну аварію. А далі розумій, як хочеш. Але з якої речі він дзвонив саме тобі. Нічого не второпаю. Вони вимагають, щоб їх відпустили на поруки, а поручителем може бути лише особа, що має нерухоме майно в Приморських Альпах. Яке зухвальство! Бог з ними, я поїду. Про всяк випадок прихоплю з собою госа. Коли він пішов, Ніколь ще довго сушила собі голову над тим, що ж могли накоїти ці дві дами. Потім вона заснула. Та коли Дік повернувся був уже початок четвертої, зразу ж підхопилася і спитала, наче звертаючись до когось побаченого вві сні Ну, що? Химерна історія. Дік сів у ногах ліжка і почав розповідати з самого початку, як розбуркав старого госа з ельзаської сплячки, як звелів йому вигорнути всю готівку з каси і разом з ним подався до поліцейського відділка. Не хочу я нічого робити для цієї англійки, бурчав гос. Мері Норт і леді Керолайн, обидві в уніформі французьких матросів, скніли на лавочці перед дверима двох темних брудних камер. Обличчя леді Керолайн зображало благородний гнів дочки Альбіону, певною, що весь середземноморський британський військовий флот. Поспішає їй на допомогу і має прибути сюди з хвилини на хвилину. Що ж до мерії Мінгетті, то вона не тямилася від страху. Побачивши Діка, вона ткнулася головою йому в живіт, наче саме там було осереддя всього, що їх зв'язувало, і почала благати його зробити щонебудь, щоб їх відпустили. Це був звичайнісінький жарт, зневажливо знизала плечима леді Керолайн. Ми вдавали, ніби ми матроси, що звільнилися на берег. Дві дурні дівки повірили і пішли з нами до вмебльованих кімнат. А потім щось запідозрили і зняли гвалт». Дік поважно кивав головою, втупившись очима в кам'яну плиту підлоги. Мов священник у сповідальні. Він ледве стримував сміх, хоч була б його воля наказав би всипати їм по півсотні кончуків і посадити на два тижні на хліб та воду. Його просто приголомшувала леді Керолайн. Усім своїм виглядом вона показувала, що нічого особливого не сталося, а якщо й сталося, то тільки через боягузтво дурних провансальських дівок. Та через тупість поліції. А втім, Дік давно вже дійшов висновку, що певна категорія англійців живиться таким екстрактом антисоціальності, що в порівнянні з ним недозволені страви в раціоні нью-йоркців виглядають, мов зайва порція морозива, яка розладнує дитячий шлунок. Мені треба вибратися звідси, поки це не дійшло до гусейна, бідкалася Мері. Дік. «Влаштуйте щось, ви ж завжди вміли все влаштовувати. Скажіть їм, що ми зразу ж поїдемо додому, що ми ладні заплатити яку завгодно суму. Я платити не збираюся, зарозуміло промовила леді Керолайн. Ані шилінга. І подбаю про те, щоб цією історією зацікавилося наше консульство в Канні». Ні, ні. Вигукнула Мері, головне це негайно вибратися звідси. Гаразд, я спробую з ними домовитися, сказав Дік і додав, але без грошей тут, звісно, не обійдеться. Дивлячись так, наче перед ними справді були дві невинні жартівниці хоч кому кому, а йому добре відомо було, що то за одні, він похитав головою. Це ж треба додуматися до такого. Леді Керолайн самовдоволено всміхнулася. Ваше діло лікувати божевільних, так? Отже ви можете нам допомогти, а щодо Госса, то він просто зобов'язаний. Дік відійшов з Госсом у бік, щоб довідатися, що йому говорив поліцейський. Справа виявилася серйознішою, ніж здавалося спочатку. Одна з місцевих дівчат належить до добропорядної родини. Батьки її лютують чи то вдають, що лютують, з ними треба якось порозумітися. З другою портовою дівкою клопоту менше. Далі, якщо справа буде передана до суду, то за французькими законами це пахне тюремним ув'язненням або, в кращому разі, висилкою за межі країни з відповідним розголосом у пресі. Слід зважити і на настрої місцевих жителів. Ті, що наживаються за рахунок іноземців, ставляться до них прихильно, але є й чимало невдоволених нашестям туристів, бо воно призвело до зростання цін. Вислухавши Госа, Дік перейшов до дипломатичних переговорів з начальником відділка Ви, мабуть, знаєте, що французький уряд всіляко сприяє масовому американському туризмові. В Парижі, наприклад, цього літа. Поліції заборонено заарештовувати американців за винятком хіба тих, що вчинили серйозні злочини. Смію запевнити вас, що в даному випадку йдеться саме про це. Хвилиночку, а ви бачили їхні документи? Документів у них не було? Нічого в них не було, крім двохсот франків і кількох каблучок. Не було навіть шнурків на взутті, на яких вони могли б удавитися. Заспокоєний тим. Що ніякі документи в справі не фігурують, Дік повів далі. Італійська графиня зберегла американське підданство, вона онука. Тут він, прибравши грізно урочистого вигляду, почав брехати Джона Д. Рокфеллера Меллона, сподіваюсь, ви чули це ім'я? Ще пак, господи, за кого ви мене маєте? А на додаток вона ще й племінниця лорда Генрі Форда». Ну, а Англійка? А тепер про англійку. Вона заручена з братом принца Уельського, герцогом Букінгемським. Гарненьку ж він вибрав собі наречену. Отож ми готові оплатити, Дік швиденько підрахував про себе по тисячі франків кожній дівчині і одну тисячу батькові добропорядної, крім того, ще дві тисячі на ваш власний розсуд. Дік знизав плечима. Ну, там для поліцейських, що затримали її, для власника мебльованих кімнат і так далі. Ці п'ять тисяч я дам вам зараз же і попрошу вас негайно розпорядитися ними, як домовлено. Після цього, гадаю, обох моїх знайомих можна буде випустити на поруки, склавши на них протокол, як, скажімо, на порушниць порядку, а відповідний штраф буде оплачений завтра мировому судді через посильного. Ще до того, як начальник відділка розтулив рота, Дік з виразу його обличчя зрозумів, що справу залагоджено. Повагавшись трохи, той відповів Дікові Я ще не зареєстрував їх, бо вони без документів. Тож вихід знайдеться. Давайте гроші. Через годину Дік і масьєгос підвезли дам до готелю «Мажестік». Біля під'їзду стояв автомобіль леді Керолайн. Шофер спав на сидінні. Не забудьте, що ви виннім Йогосу по сто доларів кожна», – сказав Дік. «А вже ж, а вже ж», – закивала головою мері. Я завтра ж надішлю йому чек і ще дещо додам. А я й не подумаю, наподив усім оголосила леді Керолайн. Вона вже цілком опанувала себе і палала священним гнівом. Все це просто обурливо, від початку й до кінця. Я вас не вповноважувала давати тим людям сто доларів. В очах коротуна госса, який стояв коло машини, спалахнула лють. Отже, ви мені не заплатите. Та заплатить вона, заплатить, сказав Дік, але в душі госса раптом скаламутилися всі ті образи, що їх він зазнав замолоду. Коли мив посуд у лондонських ресторанах, і він грізно насунувся на леді Керолайн. Спочатку він шмагонув її гнівною тирадою, в якій висловив усе, що про неї думає, але вона з крижаною посмішкою обернулася до нього спиною. І тоді, скакнувши за нею вздогін, він своєю коротенькою ніжкою копнув її в найпопулярнішу в світі мішень. Не готова до такої несподіванки, леді Керолайн скинула руки, наче підхоплена кулею, і простяглася в своєму матроському костюмі до лілиць на тротуарі. Голос Діка перекрив її несамовитий вереск. Мері, вгамуйте її, інакше вас через десять хвилин запроторять за ґрати. По дорозі назад старий Гос уперто мовчав. І тільки коли вони проминули казино в Жуан Лепен, де ще й досі ридав і захлинався Джеймс. Розділ десятий Тієї ночі, о другій годині, Ніколь збудив телефон. І вона почула, як Дік відповів з дивана в сусідній кімнаті, який вони називали ложем покути. Так, так, а з ким я розмовляю? Так. Голос його аж задзвенів від здивування. А чи можна мені поговорити з однією з тих дам, пане офіцер? Майте на увазі обидві вони вельми значні й впливові особи, і це може призвести до поважних політичних ускладнень, так так, запевняю вас. Що ж, воля ваша, але я вам не заздрю. Він підвівся, напружено обмірковуючи те, що почув, але вже розуміючи, що візьме на себе роль рятівника, давня злощасна потреба дарувати людям радість, дарувати все аж до самого себе. Сколихнулася в ньому, волаючи Задовольни мене. І зараз він піде залагоджувати справу, яка зовсім його не стосується, спонукуваний тільки прагненням викликати в людей любов, давнім прагненням, що виникло, напевно, в ту мить, коли він відчув себе останньою надією звироднілого клану. За подібних обставин у клініці Домлера. На Цюріхському озері він, свідомий своєї сили, зробив вибір вибрав офелію, вибрав солодку отруту і випив її. Він завжди, понад усе, хотів бути сміливим і добрим, але ще більше хотів, щоб його любили. Так воно було, і так буде завжди, подумав він, даючи відбій. Телефон був старого зразка. Запала тиша і ніколь, не витримавши, гукнула. Що сталося? Хто це дзвонив? Дік уже вдягався Начальник поліцейського відділка з Антіба. Там заарештували Мері Норт і оту Сіблі Бірс. Вони накоїли щось серйозне, що саме він не сказав. Бубонів лише нікого не вбито, і йдеться не про автомобільну аварію. А далі розумій, як хочеш. Але з якої речі він дзвонив саме тобі. Нічого не второпаю. Вони вимагають, щоб їх відпустили на поруки, а поручителем може бути лише особа, що має нерухоме майно в Приморських Альпах. Яке зухвальство! Бог з ними, я поїду. Про всяк випадок, прихоплю з собою госса. Коли він пішов, Ніколь ще довго сушила собі голову над тим, що ж могли накоїти ці дві дами. Потім вона заснула. Та коли Дік повернувся був уже початок четвертої, зразу ж підхопилася і спитала, наче звертаючись до когось побаченого вісні, Ну, що? Химерна історія. Дік сів у ногах ліжка і почав розповідати з самого початку, як розбуркав старого госа з ельзаської сплячки, як звелів йому вигорнути всю готівку з каси і разом з ним подався до поліцейського відділка. Не хочу я нічого робити для цієї англійки, бурчав гос. Мері Норт і леді Керолайн, обидві в уніформі французьких матросів, скніли на лавочці перед дверима двох темних брудних камер. Обличчя леді Керолайн зображало благородний гнів дочки Альбіону, певною, що весь середземноморський британський військовий флот. Поспішає їй на допомогу і має прибути сюди з хвилини на хвилину. Що ж до мерії Мінгетті? То вона не тямилася від страху. Побачивши Діка, вона ткнулася головою йому в живіт, наче саме там було осереддя всього, що їх зв'язувало, і почала благати його, зробити щось, щоб їх відпустили. Це був звичайнісінький жарт, зневажливо знизала плечима леді Керолайн. Ми вдавали, ніби ми матроси, що звільнилися на берег. Дві дурні дівки повірили і пішли з нами до вмебльованих кімнат. А потім щось запідозрили і зняли гвалт». Дік поважно кивав головою, втупившись очима в кам'яну плиту підлоги. Мов священник у сповідальні. Він ледве стримував сміх, хоч була б його воля наказав би всипати їм по півсотні кончуків і посадити на два тижні на хліб та воду. Його просто приголомшувала леді Керолайн. Усім своїм виглядом вона показувала, що нічого особливого не сталося, а якщо й сталося, то тільки через боягузтво дурних провансальських дівок. Та через тупість поліції. А втім, Дік давно вже дійшов висновку, що певна категорія англійців живиться таким екстрактом антисоціальності, що в порівнянні з ним недозволені страви в раціоні нью-йоркців виглядають, мов зайва порція морозива, яка розладнує дитячий шлунок. Мені треба вибратися звідси, поки це не дійшло до гусейна, бідкалася Мері. Дік. «Влаштуйте щось, ви ж завжди вміли все влаштовувати. Скажіть їм, що ми зразу ж поїдемо додому, що ми ладні заплатити яку завгодно суму. Я платити не збираюся, зарозуміло промовила леді Керолайн. Ані шилінга. І подбаю про те, щоб цією історією зацікавилося наше консульство в Канні. Ні, ні. Вигукнула Мері, головне це негайно вибратися звідси. Гаразд, я спробую з ними домовитися, сказав Дік і додав, але без грошей тут, звісно, не обійдеться. Дивлячись так, наче перед ними справді були дві невинні жартівниці хоч кому кому, а йому добре відомо було, що то за одні, він похитав головою. Це ж треба додуматися до такого. Леді Керолайн самовдоволено всміхнулася. Ваше діло лікувати божевільних, так? Отже ви можете нам допомогти, а щодо госса, то він просто зобов'язаний. Дік відійшов з Госсом у бік, щоб довідатися, що йому говорив поліцейський. Справа виявилася серйознішою, ніж здавалося спочатку. Одна з місцевих дівчат належить до добропорядної родини. Батьки її лютують, чи то вдають, що лютують, з ними треба якось порозумітися. З другою портовою дівкою клопоту менше далі, якщо справа буде передана до суду, то за французькими законами це пахне тюремним ув'язненням або в кращому разі висилкою за межі країни з відповідним розголосом у пресі. Слід зважити і на настрої місцевих жителів. Ті, що наживаються за рахунок іноземців, ставляться до них прихильно, але є й чимало невдоволених нашестям туристів, бо воно призвело до зростання цін. Вислухавши Госа, Дік перейшов до дипломатичних переговорів з начальником відділка Ви, мабуть, знаєте, що французький уряд всіляко сприяє масовому американському туризмові. В Парижі, наприклад, цього літа. Поліції заборонено заарештовувати американців, за винятком хіба тих, що вчинили серйозні злочини. Смію запевнити вас, що в даному випадку йдеться саме про це. Хвилиночку, а ви бачили їхні документи? Документів у них не було? Нічого в них не було, крім двохсот франків і кількох каблучок. Не було навіть шнурків на взутті, на яких вони могли б удавитися. Заспокоєний тим. Що ніякі документи в справі не фігурують, Дік повів далі. Італійська графиня зберегла американське підданство, вона онука. Тут він, прибравши грізно урочистого вигляду, почав брехати Джона Д. Рокфеллера Меллона, сподіваюсь, ви чули це ім'я? Ще пак, господи, за кого ви мене маєте? А на додаток вона ще й племінниця лорда Генрі Форда». Ну, а Англійка? А тепер про англійку. Вона заручена з братом принца Уельського, герцогом Букінгемським. Гарненьку ж він вибрав собі наречену. Отож ми готові оплатити. Дік швиденько підрахував про себе по тисячі франків кожній дівчині і одну тисячу батькові добропорядної, крім того, ще дві тисячі на ваш власний розсуд. Дік знизав плечима. Ну, там для поліцейських, що затримали її, для власника мебльованих кімнат і так далі. Ці п'ять тисяч я дам вам зараз же і попрошу вас негайно розпорядитися ними, як домовлено. Після цього, гадаю, обох моїх знайомих можна буде випустити на поруки, склавши на них протокол, як, скажімо, на порушниць порядку, а відповідний штраф буде оплачений завтра, в мировому судді через посильного. Ще до того, як начальник відділка розтулив рота, Дік з виразу його обличчя зрозумів, що справу залагоджено. Повагавшись трохи, той відповів Дікові Я ще не зареєстрував їх, бо вони без документів. Тож вихід знайдеться, давайте гроші. Через годину Дік і масьєгос підвезли дам до готелю «Мажестік». Біля під'їзду стояв автомобіль леді Керолайн. Шофер спав на сидінні. Не забудьте, що ви виннім Йогосу по сто доларів кожна, сказав Дік. «А вже ж, а вже ж», – закивала головою мері. Я завтра ж надішлю йому чек і ще дещо додам. А я й не подумаю, наподив усім оголосила леді Керолайн. Вона вже цілком опанувала себе і палала священним гнівом. Все це просто обурливо, від початку й до кінця. Я вас не вповноважувала давати тим людям сто доларів. В очах коротуна госса, який стояв коло машини, спалахнула лють. Отже ви мені не заплатите. Та заплатить вона, заплатить, сказав Дік, але в душі госса раптом скаламутилися всі ті образи, що їх він зазнав замолоду. Коли мив посуд у лондонських ресторанах, і він грізно насунувся на леді Керолайн. Спочатку він шмагонув її гнівною тирадою, в якій висловив усе, що про неї думає, але вона з крижаною посмішкою обернулася до нього спиною. І тоді, скакнувши за нею вздогін, він своєю коротенькою ніжкою копнув її в найпопулярнішу в світі мішень. Не готова до такої несподіванки, леді Керолайн скинула руки, наче підхоплена кулею, і простяглася в своєму матроському костюмі до лілиць на тротуарі. Голос Діка перекрив її несамовитий вереск. Мері, вгамуйте її, інакше вас через десять хвилин запроторять за ґрати. По дорозі назад старий Гос уперто мовчав. І тільки коли вони проминули казино в Жуан Лепен, де ще й досі ридав і захлинався Джек, Розділ одинадцятий Дік і Ніколь Мали звичку разом їхати до перукарні. І там сидіти в сусідніх кабінах, поки майстри чаклували над їхніми зачісками. Ніколь прислухалася до звуків, що долинали з чоловічої зали, клацання ножиць, дзенькоту дрібної здачі, нескінченно повторюваних вуаля і пахдон. На другий день після повернення Діка. Вони теж поїхали до Канна, щоб підстригтись, вимити голову і висушити її під запашним вітерцем фена. Під'їжджаючи до готелю Карлтон, щільно запнуті вікна, якого вперто не пропускали літа, наче це були і не вікна, а двері льохів, вони зустріли машину, яку вів Томмі Барбан. Обличчя в нього було зосереджене, похмуре. Але, побачивши Ніколь, він стрепенувся, і очі його заяріли. Ця раптова переміна занепокоїла Ніколь, їй захотілося бути з ним, їхати туди, куди їде він. Година, проведена в перукарні, здалася їй однією з тих порожніх пауз, які разом узяті і складали власне її життя. Вже вкотре, хоч і на короткий час, її позбавлено волі. Перукарка в білому халаті, від якої тхнуло з гірклою губною помадою і одеколоном, була мов ще одна медсестра. В сусідній кабіні Дік дрімав під пенюаром і мильною піною. Дивлячись у дзеркало, в якому видно було коридор між двома залами, Ніколь раптом здригнулася, в коридорі з'явився Томмі і різко завернув до чоловічої зали. Серце її тьохнуло від радості, отже зараз усе буде з'ясоване. Вона почула перші слова Томмі, потім уривки фраз Мені треба поговорити з вами. Серйозне? Серйозне. Згоден. За хвилину Дік підійшов до Ніколь, невдоволено витираючи рушником наспіх сполоскане обличчя. На твого приятеля ґець напав. Він бажає негайно поговорити з нами обома. І я погодився, щоб швидше покласти цьому край. Ходім. Але мене ще не достригли. Потім дострижуть, ходім. Не без досади вона попросила здивовану перукарку зняти з неї пенюар і, думаючи про те, що має, напевно, страхітливий вигляд, пішла слідом за Діком до виходу з готелю. Томі, який чекав на вулиці, схилився над її рукою. Ходім до кафе Дезай, запропонував Дік. Куди завгодно, аби нам тільки не заважали, погодився Томмі. Коли вони сіли під склепінням дерев у найкращому місці в літню пору, Дік спитав Ти вип'єш чогось, Ніколь? Лимонного соку. Мені кухоль пива, сказав Томмі. енд Вайт і содової», — сказав Дік. Блек уайт у нас немає, є тільки Джонні Уокер. Гаразд. Коли дівчина мовчить, теж мовчи, ні слова цить. Хай говорять тільки руки, тільки руки ловлять мить. Ваша дружина вас не кохає, сказав раптом Томмі, вона кохає мене. Вони подивились один на одного якимись скляними. Напрочуд порожніми очима. В такому становищі розважна розмова майже неможлива, бо між чоловіками існує тільки непрямий зв'язок, усвідомлення того, в якій мірі кожному з них належить жінка, про яку йдеться. Всі їхні почуття проходять через її роздвоєне єство, мов через розладнаний комутатор. Хвилинку, сказав Дік. Дайте мені джину із содової. Добрим сє. Так. Кажіть далі, Томмі, слухаю вас. Для мене цілком ясно, що вашому подружжю прийшов край. Ніколь ви більше не потрібні. Я чекав цього п'ять років. А що скаже Ніколь? Обидва обернулися до неї. Томмі став мені дуже близький Дік. Він кивнув головою. Тієї миті до них підійшов якийсь підозрілий на вигляд американець, що настирливо пропонував свіжі номери Геральт і Нью-Йорк Таймс. Беріть, хлопці, не пошкодуєте. Ви як давно тут? Відчепіться. Забирайтеся звідси. Гримнув на нього Томмі і, обернувшись до Діка, повів далі. А жодна жінка не стерпить такого. Хлопці, знов перебив американець. Якщо ви вважаєте, що я байдики б'ю, то ви помиляєтеся. Він витяг з гамана заяложену газетну вирізку, яку Дік відразу впізнав. Це була карикатура. Нескінченний потік американців виливався на берег з корабля, кожен з торбою грошей в руках. Щось від цього мусить вже капнути й мені. Капне ще й скільки. Я навмисне приїхав сюди з Ніцци на велогонки «Тур де Франс. Тільки коли Томмі лютим. Алєвуазан відігнав продавця газет від столика, Дік згадав, де бачив його. Це був той самий тип, що п'ять років тому причепився до нього на Рюде Сан Анж у Парижі. А коли велогонки будуть тут? гукнув Дік йому на от Отот мають бути. Він нарешті зник, весело помахавши їм на прощання. І Томмі знову звернувся до Діка. Я дам їй більше, ніж ви. Говоріть по англійському. Що це означає? Дуа авуар. Дуа авуар. Зі мною вона буде щасливіша. Поки ви не звикнете одне до одного. Але ми з Ніколь бували дуже щасливі Томмі. Подружнє щастя. зневажливо посміхнувся Томмі. А якщо Ніколь стане вашою дружиною? Хіба це не буде подружнє щастя? Він замовк, бо гамір, що долинав з вулиці, вже заглушив його слова. Цей гамір вихлюпувався з за рогу і хвилею покотився по набережній, уздовж якої збивався і щомиті густішав натовп людей, що заради такого випадку жертвували відпочинком. Набережною мчали хлопчаки на велосипедах, автомобілі, напхом напхані спортсменами в чудернацьких уніформах, гули клаксони, сповіщаючи про наближення велогонки, і кухарі, хто б міг подумати, що їх так багато в натільних сорочках під фартухами купчилися коло ресторанних дверей. А потім, нарешті, за повороту просто і сяєва, пополудневого сонця. З'явився перший гонщик у червоній сорочці і промчав, зосереджено і впевнено працюючи ногами під безладний вітальний галас публіки. Слідом за ним вигулькнуло ще троє. Три злинялих арликіни, на ногах кірка з курявий поту, обличчя закам'янілі, очі напівзаплющені і смертельно втомлені. Томмі, ставши перед Діком, сказав Ніколь, очевидно, порушить справу про розлучення, сподіваюсь, ви не будете чинити перешкод. Ще з півсотні гонщиків вироїлися за першими, розтягнувшись, Вони повернулися до свого столика. Ніколь чекала, що Дік тепер перехопить ініціативу, але він сидів собі спокійно, з недоголеним обличчям, що пасувало до її недостриженої голови. Адже ти і справді давно вже нещасливий зі мною, заговорила Ніколь. Без мене ти зможеш повернутися до своєї праці і тобі легше буде працювати. Коли не треба буде турбуватися про мене. Томмі нетерпляче знизав плечима. Навіщо ці зайві розмови? Ми зніколь кохаємо одне одного, і цим усе сказано. Ну що ж, озвався доктор Дайвер. Оскільки все вже з'ясовано, чому б нам не повернутися до перукарні? Але Томмі шукав сварки є деякі деталі. Про деталі?» Ми з Ніколь домовимося самі, спокійно відповів Дік, не хвилюйтеся. В принципі, я згоден, і нам з Ніколь не важко буде порозумітися, і ми зіпсуємо собі менше крові, якщо не будемо далі обговорювати все трьох. Томмі не міг не погодитися, що Дік має рацію, але його романська натура вимагала, щоб останнє слово було все таки за ним. Прошу вас пам'ятати, сказав він, що від цієї хвилини і аж до остаточного врегулювання справи Ніколь перебуває під моїм захистом, і я не подарую вам жодної спроби скористатися з того, що ви ще перебуваєте під одним дахом. Мене ніколи не приваблювало кохання в сухом'ятку, сказав Дік. Він ледь уклонився і рушив назад до перукарні. Супроводжуваний. Шахраюватим, як ніколи, поглядом Ніколь. Що ж, він повівся цілком пристойно, визнав Томмі. Люба, ми зустрінемося ввечері. Думаю, що зустрінемось. Отже, те, що мало статися, сталося і без особливої трагедії. Ніколь, щоправда, відчувала, що Дік і тут виявився далекоглядішим за неї. Що відколи вона віддала Томмі камфорну мазь, він знав, як усе це. Розділ 12 Свій останній день перед від'їздом з Рів'єри доктор Дайвер провів з дітьми. Йому хотілося добре їх запам'ятати, бо він уже не був молодим і не піддавався ілюзіям та самообману щодо свого майбутнього. Дітям сказали, що зиму вони проведуть у тітки в Лондоні, а потім поїдуть до батька в Америку. Його тішило, що він зумів так багато дати своїй дочці, Щодо сина він такої певності не мав. Зрештою, він і не знав ніколи, що можуть узяти від нього ці непосидющі, настирні, ласкаві сисунці. Та коли надійшов час прощатися, йому захотілося зняти з плечей ці дві гарнесенькі голівки і на довгі-довгі години притулити їх до грудей. Він обнявся із садівником, який шість років тому посадив перші квіти перед віллою Діана. Він поцілував молоду провансалку, що ходила коло дітей. Вона працювала в них майже десять років. Упавши на коліна, вона гірко ридала, доки Дік не підняв її силоміць і не подарував їй триста франків. Ніколь ще спала, так було домовлено. Він залишив їй записку, а другу адресував бебі Уоррен, яка гостювала в них проїздом із Сардінії. Потім він налив собі добрячу чарку коньяку з десятиквартового бутиля, що його подарував їм колись хтось із гостей. Уже вийшовши з речами, він вирішив, що здасть їх у камеру схову в канні, і приїде подивитися в останній раз на пляж Госса. Коли Ніколь із сестрою з'явилися на пляжі, там не було ще нікого крім нянь з дітлахами. Біле сонце, розмите на тлі білого неба, розжарювало нерухоме повітря. Офіціанти розміщали під прилавком бару додатковий запас льоду. Американець фоторепортер з Associated Press готував на клаптику тіні свої причандалля, Раз у раз скидаючи оком на тих, що спускалися кам'яними сходами. Майбутні герої його репортажу ще лежали в затемнених номерах, лише недавно приспані світанком. Вийшовши з кабінки, Ніколь раптом побачила Діка. Вдягнений не по пляжному, він сидів на горі на скелі. Вона відсахнулася в затінок за кабінкою. За хвилину Бебі приєдналася до неї. Дік усе ще тут. Так, я бачила його. Я гадала, йому вистачить такту виїхати непомітно. Це його пляж. По суті, він його відкрив. Старий гос весь час твердить, що завдячує Дікові всім, що має. Бебі незворушно подивилася на сестру. Даремно ми його відірвали від його велосипедних екскурсій, сказала вона. Що не кажи, а коли людину з низів витягують на гору, вона втрачає голову. І всі її чарівні манери то тільки блеф. Протягом шести років Дік був мені ідеальним чоловіком, я не знала від нього нічого, крім добра, сказала Ніколь. Він жодного разу не скривдив мене. І все робив для того, щоб я була щаслива. У Бебі Але він їх побачив, як тільки вони вийшли з за кабінки, і стежив за ними очима, доки вони не зникли знову. Він сидів за столиком з мері Мінгетті і пив ганусівку. Тієї ночі, коли ви нас визволили, ви були давнім гарним діком, казала Мері, от тільки під кінець жахливо обійшлися з Керолайн. Чому ви не хочете завжди бути милим адже могли б? Ну, дожився, подумав Дік, «Мері Норт читає мені мораль. Ваші друзі не перестали вас любити, Дік, але з п'яну ви говорите людям жахливі речі. Я все літо тільки роблю, що захищаю вас. Це класична фраза доктора Еліота. Ні, справді, людям, зрештою, байдуже, п'яні ви чи тверезі. Вона повагалася. «Ейб!» Навіть у найстрашнішому запої ніколи не ображав людей так, як ви. Які ви всі нудні, сказав Дік. Але ж крім нас нікого й немає. вигукнула Мері. Якщо вам не до вподоби порядні люди, зв'яжіться з непорядними, і я подивлюсь, якої ви заспіваєте. Всі люди хочуть одного втішатися життям і, заважаючи їм. Ви самого себе обкрадаєте, плюєте в криницю, з якої пили. А була така криниця? спитав він. Мері тепер втішалася розмовою, хоча й не усвідомлювала того, адже вона сіла з ним за столик тільки з почуття страху. Дік запропонував їй випити, але вона знову відмовилася і повела далі. А звідки все це береться? Тільки із звички потурати власним вадам. Але я не можу байдуже дивитися на такі речі після Ейба, після того, як на моїх очах гарна людина спилася до смерті. Зі сходів збігла по театральному безтурботна леді Керолайн Сіблі Бірс. Дік почувався чудово. Він випередив час і перебував у тому стані, якого звичайно досягають наприкінці доброго обіду, але це поки що виявлялося тільки. В ласкавому, приємному, лагідному ставленні до Мері. Його очі в цю хвилину ясні, як у дитини, просили співчуття, і він уже відчував давню потребу переконувати співрозмовницю в тому, що в світі існують лише він і вона останній живий чоловік і остання жива жінка. Тоді йому не треба було дивитися на ті дві інші постаті. Чоловіка й жінки, карбовані на тлі неба. Правда ж, я вам колись подобався? спитав він. Подобався. Я була закохана в вас. Всі були закохані в вас. Ви б тільки пальцем кивнули, будь яка жінка пішла б за вами. Між нами завжди існувало щось більше, ніж просто дружні почуття. Вона зразу ж схопила принаду справді. Завжди. Я знав, як вам тяжко і захоплювався вашою мужністю. Діка вже брав сміх, і він відчував, що довго стримувати його не зможе. Я весь час догадувалася, що ви розумієте мене краще, ніж будь хто, захоплено сказала Мері. Розумієте мене по справжньому. Може, через те я й почала боятися вас після того, як наші взаємини зіпсувалися. Очі його всміхалися й тепло й ласкаво, наче виказуючи затаєне почуття. Два погляди зустрілися, і вона віддалася йому очима, і він узяв її, але внутрішній сміх звучав у ньому вже так голосно, що, здавалося, Мері от-от почує, і Дік вимкнув світло, і вони знов опинилися під сонцем Рів'єри. Мені вже час іти. Сказав він, підводячись і злегка заточуючись. Гарне самопочуття зникло, кров повільно і тяжко пульсувала в скронях. Він підніс Розділ тринадцятий. Ніколь листувалася з Діком після свого нового одруження, писала про справи, про дітей. Часто вона казала Я кохала Діка, і ніколи його не забуду. А Томмі відповідав Ну, звичайно, навіщо ж його забувати? Дік спробував був практикувати в Буфало. Але діло, видно, не пішло. Ніколь так і не довідалася чому. Але через кілька місяців він повідомив, що перебрався до Батавії, містечка в штаті Нью-Йорк, де відкрив кабінет як лікар загальної практики, а трохи пізніше, що переїхав до Локпорта. Завдяки випадковому збігові обставин про його життя в Локпорті вона мала докладніші відомості, що він там багато їздить на велосипеді що має успіх у дам і що на столі в нього лежить великий стос паперів, як кажуть, поважний медичний трактат, уже майже завершений. Він чарує всіх бездоганними манерами, а одного разу на зборах з питань охорони здоров'я виголосив чудову промову про наркотики, але потім у нього виникли якісь неприємності через дівчину продавщицю з бакалійної крамниці. А до цього долучився конфлікт з якимсь пацієнтом, що подав на нього позов, і йому довелося залишити локпорт. Після цього він уже не просив, щоб діти приїхали до нього в Америку, і нічого не відповів на лист Ніколь, в якому вона питала, чи потрібні йому гроші. В останньому своєму листі він повідомляв, що тепер живе і практикує в Женеві штат Нью-Йорк, і чомусь у Ніколь виникло враження, що живе він там не сам, а з кимось, хто коло нього клопочеться. Вона відшукала Женеву в географічному довіднику, там було сказано, що це мальовниче містечко. Може, вмовляла вона себе, в нього ще все попереду, як було в гранта у Галині. Вже після того від нього надійшла листівка з поштовим штемпелем.